На два дні Закарпаття стало майданчиком для діалогу учасників Міжнародного економічно-туристичного форуму, що втретє проходить на теренах Срібної землі. У фокусі – енергетика, логістика, експорт та туризм. Для того, щоб ми обмінялися думками і знайшли спільний вихід із викликів, які нам робить зараз ворог і війна. Логістика, туризм, величезні проблеми з доставками вантажів. Це все нам потрібно сьогодні, енергетика, це потрібно сьогодні обговорити, знайти хороші виходи із того, щоб все-таки країна стояла на своїх ногах досить впевнено. Дійсно, знайдемо хороші там пропозиції, можливо, знайдемо інвесторів, можливо, залучимо додатковий капітал для розбудови портів, сухих портів, щоб вантажі і товарообіг здійснювалися ще краще. Шляхи вирішення проблемних питань Закарпаття спільно обговорили представники влади, громад, бізнесу, профільних міністерств, логістичних хабів, перевізників, дотичних установ та організацій, в тому числі і міжнародних. Ми будемо говорити про пункти пропуску, ми будемо говорити про дороги. Закарпаття трошки втратило той потенціал транзитної області. Так сталося. І саме про ці проблеми нам треба обговорити, нам треба знайти вихід із цієї ситуації, як нам все-таки повернути цей статус транзитної області, яка об'єднує Україну і європейські країни. Діалог конструктивний, напрацювання і вирішення питань практичні та доцільні для краю. Пропозиція УВА – це відкриття сухих портів, це перевантаження, це додаткові пункти пропуску, які дадуть можливість розвантажити черги, тому що зараз в нас є електронна черга, і ми не бачимо цих автомобілів, але на цю хвилину в черзі стоїть перед пунктом міжнародним пунктом пропуску ЧОП 1086 автомобілів. Це 6 годин і 14, тобто 6 днів і 14 годин. Це досить багато. Ми їх не бачимо, але вони є. Це обмін товарами, який має затримку. Це розмитнення, яке також має затримку до поповнення до бюджетів. І ми про це маємо говорити. Децентралізована генерація як напрям руху до енергонезалежності Закарпаття – не менш важлива складова розвитку економіки краю воєнного часу. Тут регіон має потенціал сонця, вітру та води. У пріоритеті газові поршневі станції, вітрові, гідро та сонячні електростанції. Доручення кожній громаді в межах просторового планування зробити проекти своєї енергетичної незалежності і розвиватися не тільки в фарватері владної децентралізації, але і в фарватері енергетичної та економічної самостійності та автономності. Декілька цифр. 33% на сьогоднішній день домогосподарств забезпечують самі себе електроенергією. В сонячні дні відновлені джерела енергетики генерують більше електроенергії, ніж споживає вся Закарпатська область. 33% доходів в бюджет складає саме доходи від відновлюваних джерел енергетики. Ще 33% – це туризм і ще 33% – це всі інші. Попри ситуацію в країні, через війну бізнес шукає виходу. На Закарпатті влада працює над створенням умов для підтримки підприємництва, зокрема і релокованого. І про це свідчить статистика. Кількість приватних підприємств у краї за останні два роки зросла на 4,5 тисячі. Зараз їх 52 тисячі. Юридичних осіб побільшало на 2,5 тисячі. Наразі їх в регіоні понад 28 тисяч 750. Сьогоднішній форум – це є продовження, скажімо, нашої, скажімо, напрямку роботи по підтримці експорту. Цей час пережили доволі складні періоди. Ну, ми розуміємо, війна йде, був перекритий зерновий коридор. Фактично, ми аграрна країна, скажімо, вирощуємо дуже багато обсяг зернових культур. І коли виникла проблема, скажімо, з експортом, то
Всі як могли, викручувалися, будувалися якісь маленькі термінали, якісь перевантажені станції. А сьогодні ми хочемо демонструвати приклади вже великих терміналів, великих комплексів, які готові, скажімо, серйозно працювати на ринку, скажімо, перевантаження експорту за кордон, не тільки зернових тепер, але, скажімо, наливних, скажімо, це і олії, зокрема. Але також і сьогодні вони вже працюють і над іншими напрямками. Це будь-які вантажі, це і, скажімо, контейнерні скажімо, навантаження, будь-які перевантаження з вузької на широку або з навпаки широкої на вузьку колію. Тут, у приклад, закарпатський логістичний хаб Чорнотисів, що працює з авто і залізничними вантажами як на експорт, так і на імпорт. Попри виклики воєнного часу, за 2 роки побудували 2 колії на українсько-румунському кордоні, налагодили партнерство, зібрали фахівців і вже кипить робота над зменшенням черг і мінімізацією простоїв. Також ділилися досвідом і учасники форуму з інших регіонів та з-за кордону. Буде презентований, скажімо, сподіваємося, успішний досвід Львівщини, тому що в них запрацював доволі великий, скажімо, термінальний комплекс, це Мостиська Драйпорт. І також хочемо почути досвід, скажімо, закордонний, це поруч з нами, наші сусіди в Угорщині є Фенешлістки, значить, побудований теж дуже великий термінал, і нам важливо, як їхній досвід почути, але так само і спробувати зв'язати, скажімо, діяльність наших підприємств, які в цій сфері працюють, і так само угорську сторону, але так само і презентувати це бізнесу, наші можливості, і хочемо сформувати, які ж напрямки дальшого розвитку, скажімо, цієї діяльності по логістиці. Говорили також про брак кваліфікованих кадрів, про бізнес і освіту, як поєднати зусилля задля розвитку економічного потенціалу краю. Як сьогодні потрібно змінити нашу освіту? Чому? Тому що бізнес сьогодні, який працює, він потребує кваліфікованих кадрів. Це стосується як і професійно-технічної освіти, так і вищого рівня, вищої освіти. Нам потрібно, щоб студент, який закінчує цей вуз, відчував, що він отримав справжні реальні знання, з яким він може йти на підприємство, і його будуть з радістю забирати, прямо вихоплювати ще, скажімо, студентської лави. Щоб він, закінчивши вуз і отримав свою спеціальність, він гордився, що він може, скажімо, по цій своїй спеціальності справді працювати і заробляти гарні гроші. Окрема увага на форумі туризму як чиннику економічного розвитку в епоху нестабільності. Хочемо показати Закарпаття як туристичний край. Це вперше, це в нас прерогативі. Показати, що туризм – це економіка, яка наповнює бюджет. І наскільки все злажено і скільки галузей входить в це слово туризм, як воно розвивається. І крім того, ми хочемо показати своє крафтове виробництво. Буде міні-ярмарка-виставка, де гості можуть ознайомитися з переліком наших продуктів крафтових. І буде така крафтова панель, де розкажуть крафтовики самі, як вони розвиваються, що вони роблять для того, щоб було економічно це вигідно і чи готові вони для експорту нашої продукції. Закарпаття, як один з туристичних центрів України, має величезний потенціал завдяки близькості до кордону з країнами ЄС у відновленні міжнародного туризму після закінчення війни. Проте у понищені Карпати з-за кордону люди не поїдуть, тому йшлося про збереження природи. А наразі у фокусі внутрішній туризм. Різноманіття вже сьогодні відпочинку – це і гірський відпочинок, це і рівнинне, це і винне, дороги вина та смаку. Всі ці речі, які вже сьогодні приваблюють багатьох українців, і вони обирають, власне, Закарпаття як місце свого відпочинку, відпустки зараз в Україні. З проблем, вважаю, це, напевно, найбільше, це питання сьогодні з сталості розвитку, збереження екології і контролю над різного виду діяльністю, як, наприклад, такий джипінг в Карпатах. Натомість, коли можна робити і гарні пішохідні маршрути, які, власне, сьогодні західноєвропейському туристу, багатому туристу, який готовий приїжджати, тратити тут кошти, цікавий. Тому питання оцієї регуляції, таких і походів в гори, так, самих гірських провідників, щоб люди не ходили самі і потім не було пошукових операцій, і питання збереження екології, сталості розвитку, хаотичної забудови, це, якби, є дуже великими проблемами. Проблеми краю не тільки підняли і обговорили, а дійшли згоди, що тільки спільними зусиллями влади, громад та бізнесу на засадах партнерства можна рухатися в напрямку розвитку. Програма розвитку ООН є співфінансує цей захід, і нам дуже приємно, що ми маємо таку можливість. Основна ціль цього заходу – це налагодження партнерств між регіональною владою і бізнесом для того, щоб розвивалася економіка, для того, щоб відбувався експорт, бо все це є дуже важливе для регіонального розвитку і для того, щоб кожен мешканець регіону був щасливий і мав можливість гідно жити.
Треба розвивати партнерства. Я думаю, що нам треба розвивати інновації, нові знання і розвивати стратегії, які би були далекосяжними і цілісними. Плідний обмін думками та ідеями, дискусія і серія питань-відповідей, а також неформальне спілкування спікерів з учасниками. Третій міжнародний економічно-туристичний форум «Закарпаття» вийшов практичним та результативним.